На Хмельниччині рятують життя 17-річної студентки Острозької академії. Дівчина у новорічну ніч отримала важкі поранення у Старокостянтинові. Тоді ворог укотре масовано атакував місто шахедами. Про стан пораненої дізнавалася наша кореспондентка Марічка Золота. 17-річна Даша планувала зустріти Новий рік із рідними у Старокостянтинові. Але внаслідок ворожої атаки шахедами і з тяжкими пораненнями дівчина потрапила до реанімації. Збивали шахеди кулеметами цими, кулеметами. Куля відрикошетила, пробила вікно, два вікна на кухні. Прорвала тюль і потрапила в дитину. Дитина впала під стіл. Чоловік потім потягнув на коридор, далі ми почали самі, як можемо, оказувати допомогу. Жінка каже, ледь не втратила донечку, адже медики швидкої відмовились їхати на виклик під час повітряної тривоги. Нам не давали швидкої, ми не знали, яка ситуація, чи ми її втрачаємо, чи не було дуже багато крові, дитина стікала крові, дитина задихалась. Чиновники ж запевняють, діяли за інструкціями. Бригади працювали згідно законодавства. Це була вкрай небезпечна зона, де були обстріли, де були взриви, де було небезпечно для бригади. Як тільки закінчилися ці обстріли, бригада негайно виїхала на місце події. Медики стабілізували стан дитини і провели всі необхідні діагностичні дії. Стан дитини важкий, важка травма грудного відділу хребта. На МРТ є ознаки забою спинного мозку на рівні поранення. Вочевидь, на дівчину чекає складна операція і тривалий курс реабілітації. А у військовій адміністрації застерігають українців не нехтувати сигналами тривоги і перебувати в укриттях. З вірою в перемогу, Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», єдині новини. І вже надвечір бригада нейрохірургів Хмельницької обласної лікарні прооперували Дашу. Тригодинна операція пройшла успішно, стан дівчини стабільний.